Доброго дня. Спочатку я декілька слів хотів зробити вступних, а після цього перейдемо до режиму запитання-відповіді. Ми подали новий закон, перший ми відкликали і допрацювали, і в той же день практично подали закон з змінами. Я хотів би дуже коротко прокоментувати. Таких змін 11, суттєвих. Про що, що вони додали до закону, як змінився закон? Перше, ми поширили виплати 10 призначених пенсій, крім медичним і педагогічним працівникам, на працівників соціальної сфери. Це відноситься до працівників соціальної сфери, які мають так звану норму по вислузі років. Це практично вчителі і лікарі. Відноситься це також і до середнього персоналу, тобто медичного персоналу, не відноситься це до технічних працівників. Це перше. В тому числі, в цьому першому пункті я хочу сказати, що ми врахували, що ці 10 пенсій призначених усім категоріям будуть виплачуватись за рахунок державного бюджету, а не за рахунок бюджету пенсійного фонду. Це перше. Друге, ми змінили ситуацію по і зробили більш м'якою ситуацію по збільшенню пенсійного віку для чоловіків, які працюють на державній службі, і для тих 10 категорій, які прирівняні до цих чоловіків. І зробили таким чином, що раніше була пропозиція, щоб з 2013 року за 2 роки збільшити пенсійний вік по року в один рік до 62. Зараз ми цей термін змінили на 4 роки. І збільшення пенсійного віку для цієї категорії пропонується збільшувати по 6 місяців за один календарний рік. Наступна пропозиція. Ми обмежили максимальний розмір пенсії 10 прожитковими мінімумами, а не 12, як було передбачено в першому варіанті. І розповсюдили цю норму уже на призначені пенсії. На призначені. Якщо говорити про те, якої кількості це і на яку цифру ми виходимо, 7640 гривень зараз, це буде складати така максимальна пенсія по Україні. До кінця року ми будемо мати прожитковий мінімум для непрацездатних осіб 800 гривень, умножаємо на 10, в кінці року це буде 8 тисяч гривень. Розуміємо, що будуть питання в Верховній Раді по тому, що Конституційний суд уже звертав увагу і давав пояснення, що неможливо повертатися до пенсій, які вже були призначені, але на кожних зустрічах ми чули це питання, тому ми його і подаємо. Якщо говорити про кількість таких пенсій, більше 14 тисяч пенсій по Україні сьогодні призначені, які більше ніж 7640 гривень складають. Далі. Збільшення календарної вислуги військовослужбовців до 25 років провести не за 5 років, як ми передбачали, а за 10 років. Теж 6 місяців за 1 рік. Далі. Урахування до календарної вислуги років для призначення пенсії військовим часу навчання у вищих навчальних закладах. Йде розмова про цивільні навчальні заклади, про тих офіцерів, які залишились чи пішли на військову службу після завершення університетів цивільних. Час навчання за один рік буде дорівнювати 6 місяцям служби. Ви знаєте, що військові, які проходять навчання у військових університетах один до одного, один рік іде за одну навчання за один рік вислуги років, тут один за 6 місяців. Далі, надання до 1 січня 2016 року можливості для призначення пенсії враховувати зарплату за 60 місяців до 1 липня 2000 року. Ви знаєте, що така норма діяла, коли люди повинні були підтвердити за 5 років, 60 місяців, в одному періоді за свою заробітну плату. Зараз ми зробили цю норму
до 1 січня 2016 року добровільною, тобто є позиція автоматизована з 2000 року, і там є персональні рахунки. Для нарахування пенсії ніяких проблем тут ми не маємо, але тут ми даємо для того, щоб люди, у кого була велика, висока заробітна плата до 2000 року, могли підтвердити це в разі, якщо вони знайдуть документи в архівах. Норма добровільна, ще раз хочу проконстатувати. Далі, ми врахували три пропозиції профспілок. Перше, обмеження заробітку для призначення пенсії для всіх пенсіонерів сумою, з якої сплачено єдиний внесок. Зараз беруть заробітну плату повну, а не ту заробітну плату, з якої сплачуються соціальні внески. Ми відміняємо цю норму і виходимо, якщо сьогодні це 14 400 гривень, оце буде максимальна заробітна плата, з якої будуть пенсію нараховувати, якщо закон буде прийнятий. Далі, коли буде збільшуватись прожитковий мінімум, ця цифра буде збільшуватись. Будемо множити на 15 прожиткових мінімумів, і цифра буде збільшуватись. Далі, у нас сьогодні діє норма, коли в разі скорочення чи зміни організаційної структури людина звільняється, вона може отримати право на достроковий вихід на пенсію за 1,5 роки. Депутати мали таку норму за 2 роки. Зараз ми пропонуємо, щоб всім залишити норму 1,5 року, в тому числі депутатів прирівняти до всіх інших категорій громадян наших. І третя позиція від профспілок. Ми маємо сьогодні норму, по якої в 10% стажу ми можемо виключити з робочого стажу людини самі гірші 10%, які більше всього негативно впливають на розмір його пенсії, коли призначається. Зараз ми даємо можливість в ці 10%, які також будуть визначатися одним періодом, але зараз ми даємо можливість включити в ці 10% час безробіття, любу кількість, яку людина була безробітною. Частіше всього людина багато втрачає під час, в заробітках під час безробіття, це впливає на її пенсію, зараз вона може це включити. Далі, дуже важлива норма, яку ми вводимо, яка дає можливість добровільного виходу на пенсію жінкам при досягненні 55 років протягом 3 років. Ми таку норму пропонуємо, щоб вона подіяла 3 роки. Ми побачимо, як вона буде працювати після цього, чи продовжимо, чи відмінимо її. Як діє ця норма? Перша вимога – повинно бути не менше 30 років страхового стажу. Тобто людина відпрацювала, вона 30 років вносила внески в соціальний фонд, в тому числі в пенсійний, вона може вийти. При яких ще умовах? Звільнення з роботи, тобто ми говоримо про тих людей, які не будуть працювати і не будуть додатково отримувати ще гроші. І третє, за кожний місяць дострокового виходу на пенсію така людина буде втрачати 0,5% від призначеної пенсії. Її призначають пенсію, якщо, умовно кажучи, її 6 місяців залишилось до виходу на пенсію, скажімо, якщо закон буде проголосований 55 і 6 місяців, вона в 55 виходить, вона буде втрачати 3% призначеної пенсії. Але ми залишаємо норму в законі, що жінка може відновитись повний розмір пенсії після досягнення пенсійного віку за умови працевлаштування та добровільної відмови від отримання пенсії, коли вона попрацює. Скажімо, от з того прикладу, який ми розглядали, вона повертається на роботу, відмовляється від пенсії, працює 6 місяців, і після цього її знову призначають повну пенсію, і вона може і працювати, і отримувати пенсію разом. Далі, ми спростили механізм збільшення пенсії при відстороченні терміну виходу на пенсію. При досягненні пенсійного віку особа, яка продовжила працювати, могла не отримувати пенсію, але її пенсія збільшувалась на 3% кожний рік і так до 87%. Але при цьому діяли дві такі норми, які були обмежувальними, на мій погляд. Перше,
Обов'язково потрібно було писати заяву, і тільки письмова заява давала можливість мати такий режим. І друге, людині збільшувалась розмір пенсії за кожний відпрацьований календарний рік. Що ми зараз змінили? Перше, якщо людина продовжує працювати, ми відміняємо письмову заяву, і для цього не потрібно буде її просто, коли вона захоче виходити на пенсію, просто перерахують. І друге, перераховувати її будуть не за кожний календарний рік, а за кожний календарний місяць. Тобто відпрацювала 11 місяців, в сьогоднішньому режимі 3% додатково до пенсії вона не отримає людина. Якщо вона отримає, якщо зараз вона буде працювати по новому законодавству 11% 11 місяців помножимо на 0,5%, вона отримає 5,5% до своєї пенсії. Оце, і ми збільшили максимальний розмір до 90%, вона зараз може отримати збільшення своєї пенсії. Це знаходиться, ці зміни, законопроект у Верховній Раді. Ми дуже хотіли би, щоб Верховна Рада на наступному тижні уже розглянула його і до кінця своєї сесії прийняла остаточно закон про пенсійну реформу. Дякую і готовий спілкуватися з вами. Доброго дня. Запитання студії, будь ласка. Дмитро Петровський, бачу. Доброго дня. Перше запитання. Коли мені Тамара Григорівна? В законопроєкті для обчислення пенсії наукових працівників враховується заробітна плата тільки за основним місцем роботи. Чи планується в подальшому розглянути питання врахування для розрахунку пенсії заробітної плати, отриманої науковим працівником, за роботу за сумісництво? Дякую за запитання, Дніпропетровськ. Поки не планується. Наукові працівники мають сьогодні окремий режим. Ми вважаємо, що це гарний режим по відношенню до них. І зараз говорити про сумісництво – ні. Поки не плануємо. Дякуємо. Друге запитання. Золотухіна Світлана Альбертівна. В законопроєкті також передбачено поступово збільшити вислугу років для військовослужбовців і запровадити її обчислення календарних місяців. Чи планується таке ж календарне обчислення для інших пільгових категорій? Реанімація, інфекційні, психіатричні заклади? Теж ні. Поки що ми дійсно прийняли таке рішення по військовослужбовцям. Я сказав, що ми пом'якшили режим, не за 5, а за 10 років буде проходити таке збільшення. По іншим категоріям ми не передбачали цього. Третє запитання, Білову Тетяну Григорівну. На сьогоднішній день проводится работа по легализации заработной платы. Созданы комиссии, на которые приглашаются предприятия, где выплачивается заработная плата на уровне минимальной или меньше минимальной. Мы слышали, что зарегистрирован законопроект о легализации заработной платы. И хотелось бы услышать, каковы перспективы его принятия. Татьяна Григорьевна, мы внесли сейчас на рассмотрение Министерства ведомства соответствующий законопроект. Нам не чутно ничего. Я, Татьяна Григорьевна, мы внесли, и всем коллегам докладываю, что такой законопроект мы внесли сейчас на рассмотрение министерством и ведомством. Также продолжаем его согласовывать с профсоюзами и работодателями. Надеюсь, что в сентябре этот законопроект, доработанный, будет принят Верховным Советом. Нормы основные следующие. Первое. Мы вводим 8 категорий, которые будут считываться более чем по 60 видам деятельности и будут вводить определенные категории гарантированных заработных плат, исходя из квалификации. То есть от минимальной заработной платы 960 гривен, которая сегодня есть, с определенным коэффициентом до руководителя завода, который по каждой профессиональной группе будет рассчитываться отдельно. Условно говоря, для банков это может быть коэффициент 10, или 20, или 30. Мы будем определять, исходя из там, определенных процедур. Зам главного бухгалтер будет получать, скажем, определенный коэффициент и так далее.
Проработали мы опыт Чехии, проработали опыт Болгарии. Я могу сказать, что Болгария благодаря такому закону получила плюс 14% за один год роста фонда заработной платы. На следующий год фонд заработной платы планируется приблизительно 400 миллиардов гривен. Можете себе представить, что это могут быть за цифры. Поэтому закон готовим. Вторая позиция, которая будет, существенно будут увеличены штрафы за нелегальное рабочее место. Существенно. Мы предполагаем и вносим норму, что за нелегальное рабочее место штраф за одного работающего должен приравниваться к годовому среднему фонду заработной платы по стране. Но могу сказать, что даже если это будет принято, это будет пока еще в разы ниже, чем, скажем, мы смотрели по штрафам, скажем, в той же Словакии. В Словакии до 100 тысяч долларов можно получить штрафа за нелегально устроенного на работу. Никаких усилений ответственности уголовной мы не предусматриваем, вообще даже не рассматриваем эти вещи. Я считаю, что в данном случае надо наказывать, что называется, гривной. Планируем, я сказал, это сделать. Почему сейчас не вносим, не так активно хотели бы это сделать? Я скажу откровенно, что мы сегодня прорабатываем варианты, за счет чего мы могли бы хотя бы незначительно снизить отчисления с фонда заработной платы в социальные фонды, которые сегодня равняются почти 40, вернее, приблизительно в среднем 41,2%. Мы поищем варианты, за счет чего вот эту цифру можно было бы уменьшить, для того, чтобы сделать такой шаг навстречу предпринимателям. Надеюсь, что за лето мы сможем найти соответствующие предложения. Вот это основные две нормы. Спасибо. Четверте питання. Значит, да. Згідно із законом України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, на суму допомоги по вагітності та пологам не нараховується єдиний внесок. А особам, які не отримують таку допомогу, цей період не зараховується до страхового стажу. Таким чином, жінки, які народжують дітей, втрачають по 4-6 місяців страхового стажу, необхідного для розрахунку майбутньої пенсії або нарахування інших соціальних виплат. З метою соціального захисту вказаної категорії, яким чином буде розглядатися питання внесення змін до діючого законодавства щодо сплати єдиного внеску для того, щоб цим жінкам цей стаж зараховувався? Микола Іванович буде відповідати. На сьогоднішній день питання це вирішується, і з Комітетом соціальної політики та праці ми опрацьовуємо питання внесення змін до закону про збір єдиного внеску. Я думаю, що при розгляді цих змін будемо розглядати також і це питання. Зауваження слушне, і я думаю, що ми врахуємо це. Ну, тут основне питання – знайти кошти, за рахунок кого ці внески почати сплачувати. Якраз займаємося цим питанням зараз. Дякуємо. Ще одне питання від журналістів, можна? Будь ласка. Сергій Леонідович, ви часто проводили совещання по пенсійній реформі у нас в Дніпропетровці. Як ви оцінюєте проведення пенсійної реформи в нашій Дніпропетровській області? Знаете, плохо, потому что пенсионная реформа пока не введена, поэтому плохо и в Днепропетровске, во Львове и по всей стране. Я считаю, что то, что мы проводили вот последний раз обговаривание некоторых норм, прошло замечательно в Днепропетровске. Я укрепился в идее. После того, как я услышал ученых университетов Днепропетровских, завкафедры экономики, которых давно знаю и к которым отношусь с уважением, они практически все в один голос сказали, что это делать нужно. Более того, за это время я был в Словакии, в Эстонии, в Польше, в Болгарии, встречался со всеми вице-премьерами, министрами социальной политики, министрами финансов, которые проводили эти реформы. Могу сказать, что сегодня практически все страны Европы провели эту реформу. Провели. И, к сожалению, вот пока мы отстаем.
Первый раз, дискуссий много, поэтому, вы знаете, пока задержались мы с этими дискуссиями, но ничего. Я просто смотрю, что все больше и больше людей понимают суть этой реформы, а суть простая. Нам надо просто спасать финансовое состояние пенсионного фонда, а это означает практически спасать финансовое состояние наших пенсионеров. Поэтому пока чем-то хвастать, скажем, та же Днепропетровская область просто теоретически не может, потому что решение просто не принято. А вот за активность я вам благодарен. Дякуємо за активність. Дякую. І зараз ми чекаємо на включення з містом Одеса.